Renault Kangoo. Третє. Зняв таку желізну планку, я потім покажу. І от защита, да, відкручена. Хочу підтягнути реєчку. Не знаю, як це підлізти туди. Вон там в далечині. Отой от болтик треба буде закрутити. Чуть-чуть. Щоб підтягнути, бо на мелких неровностях такий цок-цок-цок робить. Пробуємо, подивимося, чи щось дасть. Ключик. І зараз покажу. Вон туди я залажу ним, вставляю і чуть-чуть прокручую. От. Ставити. Прямо, хоп. Він виходить з... І прокручую, чуть-чуть, типа закручую. Чуть-чуть там на міліметр я змістив. Получається отак. Якщо дивитися, ота рисочка, ота, була, виходить, цей хрестик був рівно. Типа. Я чуть-чуть приподняв. Попробую. Поїжджу. Отак. Це все виглядає розібране. Зараз буду на місце ставити на ці болти. І виходить там ключик на 12. А щоб оці всі болти відкрутити, перший в нас на 18, а другий на 16. Не знаю, видно, не видно. Тут болти оці, щоб повідкручувати. Подивимося, чи буде якийсь ефект, чи щось змінилось. Прикрутив я ці два болта на 16, цей на 18. І так само з другої сторони. Тут пора глушака і два болтика на 10. Все підтягнули, все зібрали, все провірили, щоб нічого не цокало. Подивимося, провіримо. Кстати, після заміни шруса нічого не хрустить. Вот наш пильничок. Все хорошо. І от у нас та смазка, яка була повилазила, що тоді хай так і буде, не буде вода туди попадати. От і в нас шрус. Тоді як міняли, все їздить, все чотенько. Провіримо, чи не буде цокати у нас реєчка, чи ми підтягнули. Все, от такий от. Ви не повірите. Так, їдемо, зараз я третю включу. Коротше, на мелких неровностях руль він так цук-цук-цук-цук робив. Підтягнув я і все, їду, взагалі ніякого звука. Все, шикарно. Коротше, супер. Звісно, я тільки виїхав від гаража. Подивимося, як буде далі. Но мене вже радує, то що він не цокає. Він такий звук робив. Отакий. Як ніби от я рулем зараз дребіжу, тут аербек. Він так, якщо його добре потрасти, то він звук робить. О. Отак він. Типа мелка така драбинка, і він отак. Отак цокав, коротше. Зараз взагалі нема. От їду по дорозі, да? Взагалі ніякого звука. Плотненький такий руль став. Реально як ніби цей. А ну зараз, щоб двигателя не було чути. Взагалі нема цього цокання. Таке чувство, як було, як нібито карданчик чи щось, чи тяги рульові, чи наконечники розбиті. Але я їх провірив, вони взагалі ще заводські ТРВшні. Супер. Так що, ребята, пробуйте підтягнути чуть-чуть, там багато не треба, на міліметр, може, це максимум. Підтягнути і все.
Видно, там маленький такий зазорчик був. Мелкий. І цей зазорчик давав цей люфт. Все, вообще, тут їхав, він весь час цокав. Супер просто. Вообще не цокає. Ну там в багажнику, звісно, куча барахла лежить, ну там трошки цей, но від руля звука вообще вже нема ніякого. Так що вдруг не знаєте, що це цокає, там такий, особливо коли з'їжджаєш з асфальта на таку якусь просьолочну дорогу, типа з мелкими такими типа неровностями. І навіть не треба швидко їхати. І воно тоді так цок-цок-цок робить. Так що це і на Renault Duster, і на сценіках, мені кажеться, тому що там підвіска така сама, по ідеї. Ну, по крайній мірі, на нових Ренухах воно так. І скоріш за все і на другій Кенго так само, тому що там підвіска така сама. Круто. Все, я доволен. Все, всім пока, всім удачі. Якщо стукає, не бійтеся попробувати самі, бо на сервісі можуть розвести. Все, всім удачки, всім пока.